беремо долоньку фольку, беремо пісочок і ліпимо кульку. Качаємо, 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 буде така гарна кругла кулька. Кладемо кульку, кладемо, будемо пекти для принцеси пиріжки. Вона повинна рухати пальчиками, щоб розвивати дрібну моторику ручки. Дитині пальці дуже важко розкрити, оскільки є певна вада. Створена вона в 2015 році. Батьки звертались неодноразово до нашої влади, які просили відкрити спецгрупи, тому що діти з особливими потребами були, а якби спеціалістів і ті, хто би допомагав, не було. І я на той час працювала завідуючою психолого-медико-педагогічною консультацією, і ми зіштовхнулися з таким, що практично спеціалістів, куди можна було би направити дитину, ми зіштовхнулися з таким, що немає спеціаліста. Тоді батьки домовилися, якби зібралися в гуртом, і домовилися таке, що потрібно робити громадську організацію. Дітки є з синдром Дауна, аутичного спектру розлади, ДЦП, нечуючі дітки, важкі порушення мовлення, різні такі затримка психічного розвитку. Ми не відмовляємо нікому. Всі діти, які, в принципі, багато йдуть логопедичних дітей, які там не можуть знайти собі спеціаліста, сюди приходять, але тільки ті, які дійсно важкі там якісь є порушення. Нам тут тісно, по-перше. По-друге, це місце не облаштоване для дітей. Туалет далеко. Холодне приміщення, ми обігріваємось обігрівачем, тому що вони то є, то їх немає. І це не те місце. Тут ми, в принципі, заважаємо навчальному процесу. Провести якесь свято, якийсь тренінг ми вже не маємо де. Навіть ту більшу кількість дітей, які до нас звертаються, ми би ще хотіли б когось взяти, щоб хтось з нами разом працював, ми не маємо можливості. Я мама хлопчика з розвитку аутичного спектру. Громадська організація «Світ для дітей» для мене особисто стала як промінь світла в темряві і як ковток повітря. Тому що кваліфікована допомога дітям і особливо підтримка психологічна батьків в даній ситуації – це просто дуже гостра потреба, якщо таке трапляється. Організація стикається з масою проблем. В першу чергу, яка проблема є найбільша – це є відсутність приміщення, в якому ця організація могла б повноцінно функціонувати. Чомусь так вийшло, знаєте, ніби протиставляє, хоча приміщення ви маєте на сьогоднішній день безкоштовно завдяки тому, що ми вам його організували в університеті Тернопільському. Був. Я розумію, що воно не краще. Я казав вашим, якщо ви знаєте, де є, давайте будемо думати. Я не проти. Але друге питання. Нас на сьогоднішній день, я ніяким чином не хочу жодну громадську організацію принизити. У нас є дуже багато громадських організацій. А по фінансуванню ваша громадська організація на сьогоднішній день має найбільше коштів. Найбільше. Так, якщо стоїть питання по приміщенню, давайте думати за ті приміщення. Але думати і рахувати. Яке приміщення перше? Я ж підходила до мене, я казав, ви ж були в мене. Ви знаєте, де приміщення? Кажіть, де то є приміщення, будемо думати, як його... Більше краще знати, які приміщення ваші. Ви маєте знати. Я знаю, що немає у нас вільних приміщень.